ручку на голову. Сюди. Раз, два, три. Раз, два, три. Ясно? Працюємо перший номер. Ти в тіньочок. Что ты робишь? Закінчили 10 прес. Thank you.
праву ногу. Сюди. Раз, два, три, чотири. Знову. Цей повставай. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Ноги. Працюємо. Наші ноги. Ого, я її наколотіло. Не чіпай, зараз. Що жало запутати тебе. Встаємо, другий номер працює. Ще трошки. Скільки ще раундів? Ще три раунди. Працює.
Що ви там обнімаєтеся? Ти що там спиш? Марк. Трошки заснув. Ясно? Перший номер, приготувались. Останні два раунди. Працюємо. Ти повставай.